На календарі п'ятниця, 28 липня. Цей день очима журналістів Рудани побачите вже за мить. З вами Всеволод Прокоф'єв. У першій частині випуску розкажемо про таке. По рейках з вітерцем. Коли їдеш, ти просто отримуєш удовольствие. От хороша сидушка, тобто спина у тебе болеть не буде. Новий та сучасний трамвайний вагон курсуватиме 14-м маршрутом. Лікар під рукою. В нашому центрі номер 4 найбільше кількість обслуговуваного населення – около 150 тисяч. Мешканців Східного обслуговуватиме нова амбулаторія 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги. Гепатиту бій. Нужно обращать внимание на профілактические мероприятия. Криворізькі медики обговорили шляхи протистояння небезпечному вірусному захворюванню. І починаємо з екстрених новин. Кривим Рогом прокотилася страшна негода, гроза із рясною зливою та градом. Шмати льоду сягали у розмірі 5 сантиметрів у діаметрі. За повідомленнями від людей, чи не найбільше постраждав Довгинцівський район поблизу станції Батуринська. Приватним сектором пройшов смерч. З будинків зірвало покрівлю, пошкоджено лінії електропередач та газопроводи. Наразі там працюють надзвичайники та профільні служби міськвиконкому. У місті триває виконання програми модернізації електротранспорту. Одним оновленим трамваєм від сьогодні стало більше. Вагон, який майже вийшов з ладу, почали ремонтувати в березні. І незабаром за 3-4 дні він вже вийде на криворізькі маршрути. З вітерцем в оновленому красені на рейках. Містяни за трамвайним маршрутом номер 14 від станції Кривий Ріг Головний до вулиці Героїв АТО їздитимуть в оснащеному на новий лад вагоні. Модерне обладнання всередині салону та зовні сприятиме тому, що пасажири їздитимуть з більшим комфортом. Закінчення робіт проконтролював міський голова Юрій Вілкул. Це за останні роки 12-й трамвай. В цьому році ми ще хочемо 3 трамваї зробити. На сьогоднішній день, щоб приобрести такий трамвай, це 17 мільйонів гривень, а обійшовся в місті в 1 мільйон. З завтрашнього дня починаємо в тестовому режимі працювати трамваї, наші трамваї з GPS-навігацією. І з наступної тижня ми будемо внедряти електронний білет у нас на електротранспорті. Близько 3,5 місяців праці як для себе і електрокрасень на рейках. Аби він прослужив якомога довше, працівники трамвайного депо номер 3 зробили його зачистку, ґрунтування та обробили антикорозійними матеріалами. А через обклеєння салону полімерним алюфасом в салоні не шумітиме. В цьому модифікації вагона нові привода двірні, менш шумні, скажімо так, легше в обслуговуванні, з великим сроком експлуатації. Установлена система антизащемлення пасажира, увеличена мощность обогревателей, которые установлены в салоне, чтобы было теплее пасажиру зимой. Увеличені форточні немножко прийоми для того, щоб літом було обдув. Аби запобігти травмам на сходах узимку, на трамвайних сходинках використано нековські смужки зі сталі, що не піддаються корозії. Відтепер у салоні трамваю на 6 пасажирів, які їздитимуть навсидячки, стане більше. Загалом трамвайний вагон розраховано на 39 пасажирських місць. Його господарка Марія, яка кермує електротранспорт 14 років, вже оцінила всі переваги модернізованого пульту управління. Кабина очень удобная, очень широкая, очень комфортная. Когда едешь, ты просто получаешь удовольствие. Вот хорошая сидушка, то есть спина у тебя болеть не будет. Пульт управления легкий, тут все понятно, все ясно. Я в восторге от этой кабины и от салона, и от самого вагона. Наразі працівники депо номер 3 дають раду ще 3 одиницям електротранспорту, які мають намір випустити на лінії до кінця цього року. Ірина Павленко, Максим Пономарьов, «Цей день». Від сьогодні практика сімейної медицини стане ближчою до мешканців 1-го і 2-го мікрорайонів Східний. Там після капітального ремонту відкрито 12-ту амбулаторію 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги. З особливостями роботи закладу ознайомився міський голова. 12-та амбулаторія загальної практики сімейної медицини святкує свій 2-й день народження. Завдяки ремонту заклад покращив інфраструктуру, яка задовольнить потреби 5 тисяч дорослих та маленьких пацієнтів. Це мешканці вулиць Чорновола, Лісового та Незалежності України на житломасивах Східний. Амбулаторія входить до складу 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги, який було створено у 2011-му.
Всего в городе работает 7 центров первичной медико-санитарной помощи. И в их состав входит 38 амбулаторий. В нашем центре номер 4 самое большое количество обслуживаемого населения, около 150 тысяч. И у нас на данный момент 12 амбулаторий. Міський голова ознайомився з новими функціональними можливостями медзакладу. Завдяки придбанню оргтехніки ця робота у тестовому режимі і запровадження системи електронна регістратура. Благодаря ей пациент, когда обращается в амбулаторию, его записывают на прием. То есть сразу высвечивается сетка, видно свободное время, когда график работы врача и так далее. И даже мы планируем сделать такую услугу, чтобы рассылать пациентам по электронной почте дату, время их приема. Я думаю, что это для них будет очень удобно. Амбулаторія на Другому Східному надає безкоштовно понад 20 поширених видів первинної медичної допомоги. Тут можна отримати і направлення до спеціалістів вузького профілю або стаціонарне лікування. Втім, це вже в компетенції 6 медсестер та 3 сімейних лікарів. У практиці Оксани Шапкаріної було до 70 пацієнтів на день. Проблемы, с которыми обращаются люди к семейному врачу, они разнообразны. Это как профосмотр деток, это наблюдение физиологической беременности, за протеканием физиологической беременности. Это может быть вопросы планирования семьи, в том числе семейный врач может оказать и эту услугу населению. Это обращение пациентов в случае заболевания разнообразнейшими заболеваниями. Ремонт 12-ї амбулаторії обійшовся місту в майже 1 200 000 гривень. У планах 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги – реконструкція будівлі під нову амбулаторію на житломасиві «Сонячний». Іван Проводов, Микита Бабенко. Цей день. 28 липня відзначають Всесвітній день боротьби з гепатитом. По всій Україні громадські організації спільно з медиками намагаються привернути увагу спеціалістів та людей до показників захворюваності. У Кривому Розі, зокрема, проводились різноманітні акції та брифінги. За різними офіційними даними, в Україні кількість інфікованих гепатитом становить від 3 до 7% населення. Це від 1,5 до 3 мільйонів осіб. Нині лікарям відомі вже 5 штамів вірусу. Усі вони викликають гостру або хронічну форму захворювання печінки. Та найбільше в ці дні громадськість говорить про гепатит С, який довгий час може безсимптомно шкодити організму. Проти нього немає вакцин. Гепатит С найчастіше діагностують у ВІЛ-інфікованих людей, представників секс-бізнесу та споживачів ін'єкційних наркотиків. Для Кривого Рогу ця категорія мешканців і є доволі чисельною, тому зусилля лікарів інфекційної лікарні та громадських організацій спрямовані на блокування вірусу в цьому осередку. Із тих клієнтів 28, які пролічились у нас, зараз вірусний гепатит – це перший і третій генотип при підтримці благотворительного фонду «Альянс». Це не городська, не національна програма, а міжнародних донорів. Безплатно люди абсолютно пролічились, 98% людей ізлічились. Тобто при останньому аналізі ПЦР вірусна нагрузка в крові неопределяема – нуль. В третьому етапі проєкту вперше допомогу отримали учасники АТО, а також активісти неурядових організацій. Коли я перший місяць пропив лічення, то ефективність показала, коли я синові здавав аналізи, то вже показала, що отрицательного немає. Потім другий раз, і зараз буду я третій раз здавати. Якщо ви не входите в групу ризику, це не означає, що ви повністю захищені від гепатиту. Нужно обращать внимание на профилактические мероприятия. Обязательно защищенный секс должен быть. Потом плюс услуги для населения, это и тату, и проколы ушей, и пирсинг. То есть надо и маникюр, и педикюр. Да? То есть обязательно нужно удостовериться, что действительно стерилизация инструмента, с которым будут работать тестовой, она проводится должным образом. Лікування гепатиту С в розвинених країнах сягає до 70 тисяч доларів США. В Україні завдяки недержавним міжнародним благодійним фондам вартість курсу лікування зводиться до 2 тисяч доларів. А на українському фармацевтичному ринку з'явились сучасні препарати прямої дії без побічних реакцій. Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ, не зупиняється на досягнутому і намагається вибороти для населення доступ до ще дешевших препаратів-генериків. Діляється ударення іменно на пангенотипічних препаратах. Которые будут лечить все гепатиты, все генотипы вірусного гепатиту С. Хворі можуть розраховувати і на державну програму боротьби з гепатитом. Та необхідно знати, термінового лікування в черзі чекають 48 тисяч українців. У поточному році лікуються менше 10%. Чи доживуть інші до наступного бюджету? Лікарі і громадські активісти називають незадовільною ситуацію з діагностикою захворювання. Окрім групи ризику, вона доступна лише хворим стаціонарів. Усі інші йдуть до приватних.
приватних лабораторій. Це ще одна причина того, що серед інфікованих гепатитом С трохи більше 1% знають про свій статус. Проте в день боротьби з гепатитами активісти у своїх акціях закликали криворіжців пройти діагностику, щоб вберегти від лагідного вбивці себе і свої родини. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, Владислав Талалай. Цей день. У Кривому Розі тривають тестові дослідження біологічних, хімічних та механічних методів боротьби з карантинними рослинами. Наразі науковці вивчають найбільш ефективні методи боротьби з амброзією. Хімічні препарати для боротьби з карантинними рослинами науковці випробовують на спеціально відведених земельних ділянках, розташованих у Тернівському, Центрально-Міському та Інвалецькому районах. Ефективність препарату вона визначається протягом 10 днів після застосування. В подальшому до остаточної загибелі рослин потрібно десь більше близько 20 днів. І про результати нам вже скажуть науковці. Для знешкодження амброзії використовують спеціальний препарат вітчизняного виробництва «Агростоп», який вже добре себе зарекомендував у Запоріжжі. В якості альтернативи дозволені в Україні гербіцидні препарати «Мастак» та «Рамзес». Нами обработано 3 участка, 2 в центрально-городском районе и 1 на поселке Горького. Значит, обрабатывались они разными гербицидными препаратами, которые по-разному показали свою эффективность. Догляд за станом піддослідних рослин науковці проводять з інтервалом у 3, 7, 10 та 30 діб. Одночасно з хімічними методами боротьби з амброзією вивчається і біологічний метод травозаміщення. Там, де земля густо засіяна травою, ця карантинна рослина не росте. Вона полюбляє лише порушені, оброблені механічними засобами земельні ділянки. Не відмовляються фахівці і від використання механічних засобів боротьби. Цілком вірогідно, що найефективнішою технологією боротьби з амброзією стане комплексне використання різних методів. Чекаємо на висновки вчених. Валерій Кожухар, Артем Мельник, Владислав Талалай. Програма «Цей день». У розпал літа лікарі-ревматологи спостерігають зростання кількості хворих на суглобові синдроми. Ускладнення від них може призвести до серйозних наслідків. Продовження теми у наступному сюжеті. У літній період спостерігається загострення ревматологічних захворювань. Особливо зараз актуальний суглобовий синдром, тож ревматологічне відділення міської лікарні номер 9 заповнене пацієнтами. Як правило, тут своє здоров'я поправляють люди похилого віку. Симптоми традиційні – біль в суглобах, обмеження руху. Крутять сустави, там не можеш повернутися, там руки підняти. Ну, після лічення це все проходить, і вже більше становишся таким гибким, подвіжним. Так що больниця просто ж говорю, спасає мене від лежачого стану. Всі суставчики болять, особливо коли воспаляється, це всі сустави болять. Навіть не скажеш, що больніше. Все дуже больно. Зараз ревматологічні недуги посідають третє місце після захворювань органів дихання та серцево-судинної системи. З кожним роком кількість таких хворих невпинно зростає. Однак суглобовий синдром, кажуть медики, аж ніяк не вікова хвороба. Щороку вона молодшає. Аби не потрапити на лікарняне ліжко, медики рекомендують вести здоровий спосіб життя та займатися спортом. І в жодному разі не вдаватися до самолікування, а негайно звертатися за кваліфікованою допомогою. С весны этого года мы начали реализовывать УЗИ суставов. У нас неплохая ультразвуковая аппаратура. На сегодняшний день отделение располагается ракокойками. Вот, штатное расписание соответствует нормативам. Вот, мы практически используем и выполняем все имеющиеся нормативные рекомендации не только Украинского министерства здравоохранения, но и существуют такие экспертные организации, как EULAR, Європейська антиревматична ліга, і ISR – це Американський коледж ревматологів. На досягнутому, говорять лікарі, зупинятись не збираються. Весь час оновлюються остаткування, підвищується кваліфікація медиків. Щороку збільшується кількість вилікуваних пацієнтів. Це показник, який вдалося досягти за 50 років з моменту створення в лікарні ревматологічного відділення. Якість наданих медичних послуг з кожним роком росте, що відзначають як пацієнти, так і експерти-медики. Олеся Фабрикова, Борис Торохтій, програма «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Нові тепловози. За кожен ход він привозить 1100 тонн руди. Північний комбінат оновлює парк локомотивів цеху залізничного транспорту. Проти слова як зброї. Іноді це, на жаль, результати свідомого використання. Криворізьких журналістів навчали запобігати використанню мови ворожнечі.
таємниці Петриківки. Деякі є елементи, які не існують в природі. Це називається фантастичні квіти. Криворізька майстриня поділилася секретами українського народного розпису. Вулицями столиці до Києво-Печерської лаври пройшла хресна хода на честь Дня Хрещення Русі та пам'яті рівноапостольного князя Володимира. За підтримки співголови фракції Опоблоку у парламенті Олександра Вілкула, у ній взяли участь тисячі вірян із усіх єпархій Дніпропетровщини. День Хрещення Русі нардеп назвав святом, яке має об'єднувати всіх українців. Я думаю, що радикали не уймуться, але я думаю, що сила віри людей сильніша. Мы боролись и будем бороться против вот этих законов, которые навязывают радикалы, которые хотят вмешиваться во внутрицерковные дела. Это очень глупо и недальновидно. Я в крестном ходе принимаю участие далеко не первый раз. Для меня это важно, как для миллионов верных христиан нашей Святой Канонической Православной Церкви. Легалізація трудових відносин лишається актуальною. Не всі роботодавці виконують чинну норму закону, яка регулює найманий труд. Причетними до праці під прикриттям виявляються не тільки приватні підприємці, а й цілі підприємства. Зарплата в конвертах та неоформлені трудові відносини – питання номер один для податківців. Детальніше у нашому сюжеті. Працюючи під прикриттям і отримуючи зарплату в конвертах, страждають самі ж наймані працівники, бо це тягне за собою невиплату лікарняних та відпускних. А несплата єдиного соціального внеску до держбюджету – прогалина в нарахуванні пенсії. Конфлікти між роботодавцями та працівниками-нелегалами додають жару, як наслідок – відсутність зарплати. Правники, як правило, у таких ситуаціях ради не дають, бо ж підтвердити заборгованість годі. Якщо йде виплата заробітної плати ніж мінімальної, відповідно, єдиний соціальний взнос виплачується менше, то ж саме цей період вже зачитується в пенсіонний стаж пропорційно виплаченій заробітної платі, як слідство перечислення. Єдиному соціальному взносу. Податки передусім. З 2015 року трудові угоди в центрі зайнятості не реєструються. Але влаштування на роботу під пильним контролем податківців. Перед тим, як работник должен приступить к выполнению своих обязанностей у работодателя. Информация об этом должна сообщаться в налоговую инспекцию по месту учета, там, где работодатель находится на учете как плательщик единого социального взноса. То есть до того, как эта информация не будет передана в соответствующий налоговый орган, работник приступить к своим обязанностям не имеет права. Рейди спільно з представниками міської влади та роз'яснювальна робота дають свої результати. У лідерах праці під прикриттям – торгівля та громадське харчування. Прежде всего, это, конечно, разъяснительная работа. Также мы участвуем в рейдах, которые организовывают работники городского и районных советов. Ну и вот общими силами, конечно, в этом году мы смогли легализовать труд порядка 1500 наемных работников. Общая сумма этих налогов и сборов составляет порядка 3 млн грн. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день. У поточному році, порівняно з минулим, північний комбінат групи «Метінвест» збільшив обсяги інвестицій на ремонт залізничного транспорту у 2,5 рази. Днями до роботи приступив один з 5 запланованих до капітального ремонту тепловозів. Тепловозний парк північного комбінату став потужнішим. Тут на колію стала ще одна надійна одиниця техніки. Головне її завдання – підвозити руду з першотравневого родовища на дробильну фабрику. Я роблю 3-3,5 при хорошому розкладі 4 ходи. Тепловоз хоч і не новий, проте капітально відремонтований. Працює на відмінно. Увесь маршрут від станції відвальна до дробильної фабрики із завантаженням і розвантаженням тепловоз з 11 вагонами самоскидами долає за 2 години. Полезний вес кожного думкара 100 тонн. Соответственно, за кожну ходку він привозить 1100 тонн руди. На тепер у тепловозному парку північного комбінату 10 локомотивів. Зовсім скоро він поповниться ще 4 капітально відремонтованими. Лише за одну робочу зміну ці новачки будуть здатні разом перевезти близько 20 тонн тисяч руди. Спеціалісти стверджують, що додаткова техніка перекриє потребу у залізничній тязі на підприємстві. Мова текстів – велика сила. Аби вона була правильною та об'єктивною, журналістів навчають поводженню зі словом. Тренінг під назвою «Мова ворожнечі» та подолання стигми щодо ВПО відбувся у рамках проєкту підтримки переселенців благодійної організації «Мережа». Відвідали його і наші кореспонденти.
Вони вже стали частиною нашої громади. Та не словесно. Внутрішньо переміщені особи або переселенці – ось і всі слова на позначення людей, які вже скуштували почимків шлиха на сході України. Мова ворожнечі у ЗМІ стосовно різних соціальних груп, у тому числі й переселенців – це неабиякий вплив. Як дотримуватися словесно-етичного балансу? Ці та інші питання стали лейтмотивами вишколу для дописувачів. Його тема – мова ворожнечі та подолання стигми щодо внутрішньо переміщених осіб. За лектора права відомий журналіст Максим Буткевич, на візит якого чекали ще з березня. Тож багаж знань криворізьких медійників поповнювався під трьома складовими – доступно, цікаво та дієво. Іноді це, на жаль, результати свідомого використання мови ворожнечі, свідомих висловів. Але дуже часто це просто від необережності, недбалості і просто базового порушення журналістських стандартів. От, власне, про те, як уникати цього, що можна з цим робити, навіщо цьому протидіяти і як, про це і сьогоднішній тренінг. І ми хочемо сколихнути знову нову хвилю, таку медійну, ми хочемо знову привернути до них увагу. Люди вже покинули надію повернутися додому, це вже не тимчасове житло, у людей є багато проблем з адаптацією тут, да, з інтеграцією в цю громаду. Набували досвіду та удосконалювали мову тренінгу і руданівці. Адже дискримінація – це слово, якась поведінка, яка обмежує людину. І саме вони заважають подолати хворобу, допомогти людині адаптуватись і ще багато речей. І ось такі тренінги, вони направлені на те, щоб з'ясувати найменші деталі, адже ми вже сьогодні з'ясували, що є речі, які є дискримінацією, а ми не помічали, не знали. За словами Максима Буткевича, подібний тренінг на таку тему відбувся і в теперішньому Турецьку за рік після його звільнення. Впадало в очі, що до цієї проблеми була прикута увага місцевих громадських активістів, каже лектор. Крім цього, набували знань з гостроцікавого питання і харків'яни, і запоріжці, і ось тепер Кривий Ріг. Цікаві обговорення з екскурсом в історію, текстові вправи, яскраві приклади з мас-медіа і день тренінгу минув непомітно, залишивши по собі гарні враження та набуте нове. Ірина Павленко, Артем Мельник. Цей день. Петриківський розпис – самобутній народний художній стиль та візитівка України у всьому світі. А від 2013 року це ще й культурне надбання ЮНЕСКО. Утім, щоб побачити таку красу, їхати на Придніпров'я не потрібно. Кривий Ріг має свій невеличкий осередок Петриківки завдяки хисту народної майстрині Віти Клеветенко. У розпал літа вона готується до нової експозиції, до неї завітала і наша знімальна група. За словами майстрів, щоб опанувати основи петриківського розпису, досить 10 занять. Юлія малює і розмальовує вже 8-й рік. Красиві цвіти на клумбі або дерев'я. Рисую їх в своєму віденні, тільки в Петриківці. А ось барвистий світ виходить з-під пензля народної майстрині її вчительки Віти Клеветенко вже близько 20 років. А це 5 виставок, постійна участь у фестивалях і викладання в гуртку народного мистецтва. Віта почала опановувати петриківський розпис п'ятикласницею. І де ж? Та в самій Петриківці, звідки жінка родом. Ряснобарвний дивосвіт майстри беруть з природи. Чого немає в довкіллі, домальовує уява. Символом Петриківки є квітка. Справіку вважається, що такі петриківські візерунки – обереги. Цибулька, по-перше, вона дуже нагадує цибулинку в розрізі, але деякі є елементи, які існують в природі. Це називається фантастичні квіти. Петриківський дивосвіт твориться не тільки за допомогою хисту митця, а й за допомогою пензля, що зветься кошачка. Тут без участі домашніх хвостанів не обійшлося. Такий пензлик дозволяє фарбі лягати легко та охайно. Їду в Петриківку, стрижу своїх котів, не вистачає цього, іду по сусідах. Потім по родичах, щоб кожен учень мав кошачку. Ні в якому разі не пухнастий кіт. Пухнастий кіт не підходить для пензлика. Начиння для елементів петриківського розпису також у природі і не тільки. Ті інструменти, які завжди з нами. Це пальчик, без якого не обійдеться традиційна калина. По-друге, є кошачка, яка робиться зернятко. З нього малюється дуже багато елементів. А є ще такий елемент, як рогозинка. Це такий інструмент, який росте на болоті. Качалочки, які зрізаєш під кутом 45 градусів. Майстриня зі своїми учнями малює гуашу. З домішками секретів майстерності певна річ. Ми малюємо на папері, ми обов'язково ще додаємо яєчний жовток. Це такий секрет для того, щоб гуаш мала вигляд. Властивість акварелі, прозорості. Таємниці розпису майстриня передає своїм учням та дітям. І мистецтво живе, наповнюючи світ сонцем і квітами, і тішачи буденність затишком по-українському. Ірина Павленко, Володимир Нестор. Цей день. Це був останній сюжет цього дня. Ефір нашого телеканалу продовжать новини спорту. Для вас працював Всеволод Прокоф'єв. До зустрічі наступного тижня.